Нова школа, що побудована з нуля. Грецький парк. Повне відновлення міської інфраструктури. Ще вчора це здавалося амбітними ідеями. Але сьогодні це реальність. Чим запам'ятається 10-й рік, що минає? Та чого чекати вже найближчим часом? Дивіться далі тільки в Одесі. Максимальний комфорт проживання одеситів та захоплюючі враження для гостей Одеси. Послідовна практична мета міської адміністрації вже 5-й рік поспіль. З 12 мільярдів 390 мільйонів гривень міського бюджету у 2018 році соціально орієнтоване порядкування коштами забезпечило гуманітарній сфері більше половини загальної суми – близько 7 мільярдів гривень. Последние три года одесситы видят, имеют возможность воочию убедиться о том, что городская власть инвестирует большие средства в развитие, в инфраструктуру, в улучшение внешнего состояния, коммуникации города. И тем не менее, несмотря на то, что большие средства, это миллиарды гривен, тратятся на преображение нашего города, мы по-прежнему с гордостью утверждаем, что бюджет города Одессы продолжает быть социально ориентированным. Змінено принциповий підхід до налагодження міських комунальних мереж. Щорічне латання дірок в минулому у фокусі проєктів – комплексна реконструкція інфраструктурних комунікацій. У поточному році замінено більш ніж 3 тисячі метрів комунікацій по вулицях Канатній, Базарній та Сегецькій. Оновили теплоцентраль від котельні «Північна-2» до вулиці Генерала Бочарова, а також на перехресті вулиць Ланжаронівської та Катерининської. Вирішено проблему опалення житлового масиву на Шкодовій горі. Зведені нові котельні, реконструйовано тепломережі. У пріоритеті заходів – дороги міста. Під час капремонту головна увага приділяється прокладанню якісних інженерних мереж під транспортними магістралями. Ми знімаємо і асфальтобетонне покриття, ми знімаємо все то покриття, яке під асфальтом, і доходимо до комунікації. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що у нас в місті всі комунікації знаходяться під дорогою. І потім йде заміна всіх комунікацій. Загалом у 2018 році капітально полагоджено майже 170 тисяч квадратних метрів доріг. Завершені ремонтні заходи на вулиці Преображенській на ділянці Жуковського-Софіївська. Довершено найважливіший дорожньо-транспортний вузол легендарного пересипу на перетині вулиць Балківська, Отамана Головатого, Одарія та Чорноморського козацтва. Сумнозвісний поворот проспекту Шевченко навпроти Палацу спорту реконструйовано із впровадженням додаткових елементів безпеки учасників дорожнього руху. Полагоджені дороги отримують сучасний транспорт. Вперше в Одесі зібрано та введено до експлуатації електробус. Щоденними маршрутами міста курсує 47 нових тролейбусів та трамваїв, в тому числі один «Одіссей» – трамвай абсолютно модернової модифікації. Ще один стане до праці у передноворічні свята. Пересіла з маршрутки на тролейбус, тому що смисл мені кататися на полубитій маршрутці, якщо зараз з'явилися дуже хороші нові тролейбуси, просторні, багато повітря, великі вікна. Все для людей, мені здається. Одеса видозмінюється, дбайливо зберігаючи власну історію. Минулого року реставрували 5 пам'яток архітектури, цього року ще 6. Продовжується впорядкування міських парків та скверів на зеленій карті Одеси. Яскравий приклад – дендропарк Перемоги. В самому серці міста, ліворуч від Потемкінських сходів, у Стамбульського парку з'явився довгоочікуваний сусід – Грецький парк. Черговий проєкт здійснений завдяки партнерським відносинам міської влади з міжнародним товариством. Окрім системного оновлення інфраструктури, пріоритети міської влади були та залишаються незмінними. Це охорона здоров'я, освіта та соціальний захист. Одеса – флагман медичної реформи. Міська цільова програма здоров'я визнана експертами однією з найкращих в Україні. Нині в Одесі працює 59 амбулаторій сімейної медицини та 13 дитячих відділень, закріплених за поліклініками. У 2016 році на реалізацію міської програми здоров'я з міського бюджету було виділено 75 мільйонів 867 тисяч гривень. У 2017 році ця сума зросла до 92 мільйонів 470 тисяч гривень.
У поточному році на охорону здоров'я з міського бюджету виділено рекордні 172 мільйони 847 тисяч гривень. Знакова подія у сучасній історії освітніх послуг – відкриття Європейського ліцею на вулиці Маршала Говорова. Це перший ліцей, збудований за роки незалежності в Одесі з нульового циклу. Чимало уваги загалом в Одесі приділяється створенню та розвитку спортивної інфраструктури для будь-якого віку. У 2018 році відкрито 6 нових шкільних стадіонів. Всього ж за 4 роки в Одесі введено в експлуатацію 48 нових стадіонів та спортивних майданчиків при шкільних установах. Вопрос создания условий благоприятных для обучения, для развития детей, такие вопросы, как благоустройство детских садов, школ, открытие пришкольных стадионов. Этот вопрос близок мне не только как руководителю профильной комиссии Одесского городского совета, но прежде всего, наверное, как отцу троих детей. И я действительно считаю, что это крайне важно, вот наши действия по инвестированию и созданию условий в будущее. Очень радует, что эту принципиальную позицию занимает наш городской голова Геннадий Леонидович Труханов, и депутаты фракции «Доверяй делам» поддерживают всецело это стремление. У лидерах и сфера социального сервису. Поширюється мережа центрів інтегрованих послуг, що обслуговують населення у форматі «Прозорий офіс». Додатково до центру інтегрованих послуг на вулиці Косівській, що одразу став зразком надання якісного сервісу, цього року відкрив свої двері «Прозорий офіс» у приміщенні Київської районної адміністрації. На черзі – Суворовський район. Доступне середовище – це не просто слова. Це і тактильна плитка на міських тротуарах і перехрестях. Світлофори, що розмовляють. Підйомники для людей з особливими потребами в підземних переходах. Це і ліфти в Грецькому парку, а також відділення гінекології для жінок з особливими потребами в 11-й міській лікарні. Все це робиться для людей та для їхнього комфорту. Триває праця міської адміністрації над черговими проектами, що служитимуть численним поколінням одеситів. В активній фазі – ремонтно-реставраційні заходи у будинку Русова та на Воронцовській колонаді. Ці архітектурно-історичні візитівки міста планується ввести до експлуатації наступного року. На трасі здоров'я будується велопішохідна естакада. Вже навесні 2019 року завдяки цьому проєкту одесити та гості міста прогуляються узбережжям Чорного моря по трасі здоров'я гранд-формату завдовжки 15 кілометрів. На черзі – довгоочікувана комплексна реконструкція роками занедбаної території позаду легендарного одеського привозу – вулиці Новощепний ряд. На 2019 рік заплановано створення першого інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами. Триває капітальний ремонт будівлі у Приморському районі Одеси для організації роботи цього навчального закладу. Цього року така пільгова категорія, як діти-сироти, отримали ключі від 17 квартир. В активній фазі – зведення 16-поверхового соціального будинку на 118 квартир для пільгових категорій громадян. Також розпочалося будівництво школи, другої у черзі на 1000 місць, що зводиться з нуля. Все це на території житлового масиву Котовського. Вперше за роки незалежності закладено основу для будівництва центру дитячої творчості у Київському районі міста для задоволення потреб у розвитку творчих можливостей. Для мешканців житлового масиву Таїрова у 2019-му заплановано також зведення ультрасучасного спортивного комплексу. Сьогодні одесити самі можуть впливати на життя в місті. Завдяки громадському бюджету в Одесі до кінця цього року буде реалізовано 52 ідеї одеситів. Реалізація інших ініціатив обов'язково буде продовжена в наступному році. В основі всіх проєктів – ідеї та ініціативи містян. У нас в основі всіх наших прийнятих рішень велика, глибока економічна проробка. Прив'язка до нашої реалії, дійсності і до нашої можливості. Ведь нам ничего изобретать не нужно в Одессе. Все уже давно придумано. Как развиваться в Одессе, как создавать рабочие места. Это просто все хорошее, все, что было, воплощать в жизнь. И, наверное, с такой же уверенностью могу сказать теми, кто работает сегодня рядом со мной, что Одесса внутри вот здесь.